Майже 60 тисяч автомобілів із литовськими номерами завезли до України незаконно. Такі підрахунки митного департаменту Литви. Там вимагають карати водіїв, які порушили митні правила. Відтепер машини з литовськими номерами можуть конфісковувати і на кордоні з ЄС, і на території України. А власникам фірм, котрі перевозили автівки через митницю, загрожують серйозні звинувачення одразу за трьома статтями Кримінального кодексу Литви.